Привіт, друзі! Останнім часом я дуже багато розповідаю вам про успішний успіх, про революційні винаходи музичних інженерів, пов'язаних зі звукознімачами, форми гітар, конструкційні рішення, колкові механізми, машинки та багато-багато іншого, що зараз дозволяє нам за відносно невеликі кошти придбати цікаві інструменти. Наприклад, за кошти, які потрібно викласти за середньої якості скрипку, можна стати супер-мега нафаршированим гітаристом. Залишилося тільки навчитися грати, але якщо ти справжній рокер, в цьому немає необхідності. Першочергово цей канал розповідає про гітарний біль та страждання, а не оці ваші історії успіху з інстаграму. Про кропітку роботу над собою, яка заведе вас у глухий кут, а не до мільйонів переглядів в інтернеті. Пам'ятаєш, як раніше ти мріяв, що за тобою будуть ганятися сотнями дівчата, а виявляється, що за тобою ганяються лише комарі. І то тільки влітку. Коли до мене приходять діти на навчання, я одразу їм кажу: тікай, тікай не обертаючись, у тебе є ще шанс жити повноцінним життям, поки ти не взяв в свої руки гітару. Ти зможеш бігати вічно зеленими галявинами, закохуючись, дряпати на деревах серденька, широко посміхаючись, слухати, як співає в лісі соловейко. Якщо ж прийде в твоє життя музика, вона як чорноротий демон буде погнати тебе зсередини. Депресії, відчай, акорди, ось і ти вже забув, коли останній раз посміхався. А обернувшись навкруги, ти зрозумієш, що оточують тебе лише гітари, комбіки та кілометри струн. А ти сидиш і пишеш цей текст на ігровому ПК за 1000 гривень під акомпанемент храпу кота із зайвою вагою, на ігровому стільці в ігровій кімнаті, на ігровій вулиці ігрового міста. Тільки всі навкруги грають у життя, а ти граєш на гітарі. Про вдалі форми електрогітари я вам вже розповідав, про те, які вони зручні та красиві. А от про гітари, з якими продавці музичних крамниць ганялися за доосерачки наляканими гітаристами, ще ні. Тому сідайте зручніше, ми починаємо. Компанія Fender має в своєму активі багато цікавих рішень. Стратокастери, телекастери зараз мають культовий статус, але були гітари, які виглядали, м'яко кажучи, дивно. Свінгер. Була презентована у 1969 році, з'явилася вона завдячуючи великій кількості комплектуючих, які залишилися після невдалих експериментів з Fender Bass 5, першою п'ятиструнною бас-гітарою, а також відбраковкою від майбутнього Music Master. Назва гітари була наклеєна на голову грифа та через декілька років відпадала. Мала мензури 22,5, один сингл, бріч, накладку та ручки з бас-гітари. Було виготовлено трохи більше 500. Fender Maverick. Виготовлялася теж у 69-му році, збиралася вона також з деталей, які були на смітнику. Корпус від 12-струнної гітари Fender Electric 12 зі збільшеною головою грифа, розрахованою на 12 колкових механізмів. Звукознімачі, які встановлюють зазвичай на бас-гітари, Bridge від Fender Mustang. Katana. Вироблялася у 1985-86 роках. Це були часи, коли кожен виробник хотів мати рогатину в своєму модельному ряду. Це був незвичний інструмент для Fender. Мензура 24-75 Floyd Rose, злі звукознімачі. Зараз, дивлячись на цю гітару, не зовсім зрозуміло, що саме завадило їй стати популярною. Як на мене, виглядає прикольно. Performer. У 1985 році у Японії виготовили декілька сотень таких інструментів, більша частина з яких була знищена через судові позови з приводу авторських прав на дану конструкцію. Гітара мала Floyd Rose, хамбакери, встановлені під кутом, та вбудований тюнер, що було дуже круто, як на 85-й рік. Компанія Gibson конкурувала не тільки з успішними та легендарними гітарами, але і не відмовляла собі у задоволенні періодично випускати гітари, які нікому не потрібні. Gibson Modern. У 1985 році компанія Gibson випустила в продаж одразу три гітари з нестандартною формою – Flying V, Explorer і Modern. Тогочасні музиканти ще не були готові до нестандартних форм інструменту, і всі три новинки були проігноровані. Згодом перші дві форми були перевипущені, набрали популярність важкі стилі музики, і такі гітари змогли знайти свого покупця, але не модерн. Друга спроба з цією гітарою була у 1982 році, але цього разу щось пішло не так, і наступного року вона була знята з продажу. Corvus. На початку 80-х років у компанії Gibson з продажами було не все добре, і у 1982 році в продажу з'явилася гітара Corvus, створена для того, щоб повернути цікавість до продукції компанії. Позиціонування цієї гітари – це окрема пісня. Гітара повинна була нагадувати ворона в польоті, а назва Corvus – це ворон на латині. Але середньостатистичний музикант не побачив ніякого ворона, а побачив те, що й побачив інший – консервний ніж. Так її і називали. Гітара мала три модифікації – з одним хамбакером, з двома хамбакерами та з трьома синглами. У 1984 році виробництво цієї гітари було припинено. Gibson M3.
Гітара з'явилася у продажу у 1991 році. Це був типовий суперстрат, який мав 24 лади та Floyd Rose. І з цією гітарою теж не зовсім зрозуміло, чому вона не знайшла свого покупця. Можливо, тому що це була не типова для Gibson електрогітара. Можливо, тому що важкі стилі музики у 90-х були на спаді. В результаті 94-й рік і її зняли з виробництва. Firebird X з'явилася у 2011 році. Це була спроба компанії Gibson у високі технології. Вбудований тюнер з автоматичною настройкою гітари, процесор ефектів з можливістю завантажувати нові звуки. Запаковано все це було у типовому ретро-стилі з цінником в якихось 5,5 тисяч баксів. Продажу була до 2013 року, після чого уся партія була відкликана та жорстко покарана. Більшість електрогітар були розчавлені бульдозерами під акомпанімент підриву пуканів небайдужих, які не розуміли, чому не можна було віддати ці гітари бомжам та іншим нужденним. Gibson Ultratone. Протягом багатьох років компанія Gibson була максимально консервативна, але у 1946 році, тобто ще до Les Paul'ів та Stratocaster'ів, компанія представила гітару в зовсім неочікуваному форм-факторі. Місця кріпані струн були закриті пластиковими кришками, корпус та гриф з одного шматка дерева, кольори в стилі «вирви око». Vox гітара орган. У 60-х роках минулого століття англійським джентльменам було дуже сумно. Безмежна нудьга змусила їх виготовляти гібрид гітари та органу. З різними відмінностями виготовлялася з 1961 по 64 роки. Про неї складно щось розповісти, краще подивіться. Micro Frets Orbiter. На перший погляд нічого особливого, окрім антени. В гітару був вбудований FM-приймач. Невідомо, скільки на ній можна було прослуховувати радіо шансонів, але це була перша бездротова електрогітара. І для 1968 року це було занадто інноваційно. Вироблена була зовсім невелика партія. Veleno Original. Джон Veleno не був першим, хто використовував метал для гітари, але він був одним із перших, хто застосував цю ідею до більш-менш повного електричного інструменту. Гітара виготовлялася з порожнинного алюмінію і літими грифами. Тобто фішкою цих гітар було те, що вони не деформувалися. А також перевагою алюмінієвого корпусу в тому, що він природним чином захищав електричні компоненти від електромагнітних наводок. Колись дуже давно я тримав в руках гітару з алюмінію. Це була хороша совєтська гітара з усіма її перевагами. Максимально огидне звучання було її неповторною рисою. Цікавий факт, що гітари Джона Veleno виготовлялися у місті Санкт-Петербург, штата Флорида. Символічно. Став лайк, якщо ти теж не розумієш, як грати на отих от дерев'яних гітарах, а твою гітару робив тобі твій знайомий коваль. Та підписуйся на канал, якщо ти коваль, який навчив інших ковалів робити чавунні гітари з дерев'яними струнами. Далі буде.